під час війни, під час того, що наші громадяни знаходяться на окупованих територіях, заборони Меджлісу, то я дуже прошу, щоб ви врахували підтримку наших громадян. Не може бути таке, що сьогодні за власний рахунок ми плачемо з адвокатів за захист політв'язнів, що ми збираємо кошти для, на якісь виставах для того, щоб передати дітям цих політв'язнів. Тому я прошу підтримати питання і дати доручення уряду під стенограму про розробку питання стратегічного захисту деокупації і осіб, які знаходяться на окупованій території, кримськотатарському самоврядуванні.